Дмитро – професійний військовий. Чоловікові всього 30 років, та за його плечима чимало здобутків на полі бою. Ще в юному віці обрав для себе військову справу. Дізнавався в інтернет-ресурсах, куди можливо там вступити. Було і сухопутний напрям, це у Львові, і безпосередньо був Національна академія прикордонників, це в Хмельницькому. Ну і зупинився на прикордонниках, і з 2011 року почав свій шлях у прикордонниках. Подобався військовий напрям. Якби мені більше за все, якби здається, що після Мукачівського військового ліцею напрям якби надихнув на цей напрям. Коли розпочалася війна, Дмитро ніс службу в прикордонному загоні. Та відчуваючи потребу у захисті країни, охоронець рубежу пішов на фронт. Зібрався, зразу прибули в Мукачівський прикордонний загін. Я безпосередньо тут службу проходив на час початку повномасштабної війни. Потім зідзвонився з товаришами, де раніше проходив службу, це на львівському напрямку, там більш є підрозділ прикордонна комендатура швидкого реагування. І безпосередньо був переведений в прикордонну комендатуру швидкого реагування з подальшим виїздом на східну ділянку країни. Бойові завдання закарпатець виконував на різних напрямках фронту. Починаючи з Київщини, Сумщини та Донеччини, обороняв місто-фортецю Бахмут. Жартома Дмитро розповідає, було неважко, навпаки, цікаво. Я дізнався, що ми в місті, безпосередньо це коли ми попали у підвал, гупає, бахкає. Ну, так, ми такі очі квадратні, що таке? А ночі? Вночі ти ж не бачиш, куди ти приїхав, що? Там ЗСУшників військових знайшли, типа, хлопці, ми де? Кажуть, що дураки, типу, у Бахмуті. Цікаво. Перше місце дислокації це у нас був завод цвітних металів. Там, де С-300, потім вагнерів, С-300 кинули на вагнерів. Там бункера, звісно, я ніколи в таких бункерах не був в самому заводі. Там ми трохи повоювали і більш місце дислокації нам змістили центральний напрям. Що було цікаво, бо як це прикордонники, центральний напрям там тримають безпосередньо Бахмут, площа, міська рада, далі будинок культури, центральний міст, який вів на за Бахмуткою, називали це якби район. З самого початку чим було цікаво, бо ми міни знімали, ТМ-ки розміновували території просто одна на другій. Ти йдеш по лісу, там розтяжка, ти типу настояща розтяжка, тут вже не гра така, що ти собі там леску зацепив, а там десь граната кукурудзою вдарила. От цікаво було там. Розміновували. Там більш мінно-вибухової справи навчався. По факту вже. Ну, все було якби самоучка, бо в нас у прикордонників до там повномасштабної не було настільки розвинуто, що мінно-вибухової справи, і це тепер у нас вже розвинуто на теперішній час, а на той час не дуже. Потім БПЛА управляти, ми там одні з перших піднімали вога на БПЛА, що Мавік другий мене ще піднімав. Ми взагалі не знали, що Мавік третій існує на той час. Вправно використовував і свої лідерські якості. Підтримував бойовий дух побратимів, разом з ними виходив на позиції та ділився знаннями про методи ведення ближнього та дальнього бою. Я як офіцер, то моя задача була здійснити злагодження підрозділу, налаштувати бойовий дух підрозділу, безпосередньо приймати участь в бойових діях спільно з військовослужбовцями як контрактної служби, як мобілізованими, як солдатами, так і з офіцерами, показувати своїм прикладом нашу роботу, те, що офіцер там не боїться піти своїм підпорядкованим особовим складом, а не так, як беруть, наприклад, образ, я називаю, ти приходиш, ти
командир, та корона на голові, і ти кажеш, так, давайте туди в окопи. А сам собі сидиш, тут каву п'єш, чай п'єш. Ну, це, я рахую, це неправильно. Командир має, я не рахую, що командир має постійно сидіти в окопі з особовим складом, залежно командир якого рівня, почнемо ще так. Але своїм прикладом він має показати, що він там був, він має знати, куди він людей відправляє. Безпосередньо володіти обстановкою, навколо яка здійснюється. Обрали для виконання завдань не традиційні методи бою, а вигадували власні. Якщо ми маємо получати бомбулі, якщо ми можемо і роздавати бомбулі. І тут ми сідаємо так з офіцерами молодшого керівництва. Там я на той час був капітаном, а ще один офіцер був капітаном. Тих туди, ти там на КСП, ти нам підказуєш, ти привозиш, ти це, ти це. І ми якось так організували, дійшли до такого рівня, що ми створили маленьку таку групку, якою ми робили все, що хотіли. Ну, повністю все, що хотіли. Ми були, в нас прямої задачі від керівництва, якби ви сидите тут, виконуєте там в цій хаті, ви сидите, виконуєте таку-то задачу, у нас не було. На полі бою Дмитро разом з побратимами зуміли вміло застосовувати розум, кмітливість та працювати як один злагоджений механізм. Ми там, де бачили, де є вагнера, туди йшли, напротив них ставали, потім всипали їм, чекали, потім хлопцям допомагали. І вже безпосередньо, якщо нам доповідали другі хлопці, що на другому напрямку є вагнера, ми переміщувались в день. Переміщувались і безпосередньо вже з тої точки працювали. Працювали з ДШК, працювали з 9-го поверха. На 9-й поверх ДШК витягнути на тренозі, це було з боєкомплектом. Це була більш важча задача, ніж воювати з ним. Чого з 9-го поверха, там ствол такий мощний, ти стріляєш, і вагнера думала, що десь техніка під'їхала. Ну, наша, з нашої сторони десь техніка під'їхала, але техніки ж ніде не було. Ми просто з 9-го поверха, але ну, всі там думали, ну, який дурак на 9-й поверх посунеться з таким стволом крупним на тренозі і почне валити звідти. Так нас і не спалили. На фронті Дмитро зміг опанувати справу, якою цікавився вже давно. Став снайпером. Зізнається, завдання не з легких, проте є надзвичайно важливим. Настільки похибками, і тут іще треба враховувати, скільки б ти не купив, наприклад, всіх прибамбасів до цього, навички стрільби, спуск гачка, скільки він має там грам спуск гачка. Потім от я тут, а ціль, зараз ми тренуємося там 1370-1600 метрів. На крайній раз, коли я стріляв, то мішень була тут, а ствол у мене був сюди обернутий, тому що пуля з боку повністю проти, ти стріляєш в вітер, аби вітер заносив пулю. Прикордонник за спеціальністю та снайпер за покликанням. Під його прицілом знаходилися окупанти. Їх ворожа техніка. Стріляє Дмитро влучно та вправно. Адже головне, каже чоловік, результат. Ти полюєш вже на більш цікавих кадрів. Тебе не цікавить там солдат. На солдата є солдат. На снайпера там має бути снайпер. На якусь артилерійську установку має бути артилерійська установка, яка їжа знищує. Ліквідувати любого рівня командира, починаючи від командира відділення, закінчуючи командира батальйону, бригади, роти, деморалізує більш підрозділ, і люди не такі вже, як казати, мають бойовий дух. До війни захисник разом з дівчиною збирав кошти для купівлі житла. Та на фронті придбав снайперську гвинтівку. Адже прагнув здобути перемогу для країни якнайшвидше. Зараз у його колекції 6 зразків спеціального озброєння, з якими закарпатець успішно працює. До повномасштабної війни збирав кошти на квартиру, хотів придбати квартиру. Так вийшло, почалася повномасштабна війна. Перше, що я зробив, це побіг екіпіровку купляти.
Друге, це я побіг ствола купляти. Спочатку я одного ствола купив, я хотів дуже особистого ствола, і зразу я взяв такого більш-менш, це в 308-му калібрі, під снайперську гвинтівку. І в подальшому я хотів більш крупнокаліберний, на більш дальні дистанції, збільшувати дистанцію, тому що чим там більший калібр, тим більший, якісніший, там багато дуже факторів, тим ти можеш працювати на більш дальних дистанціях. А мене цікавило, коли ти стріляєш, вистріла не чути, а от прихід є. Дмитрові вдалося влучати в противника з дистанції понад 900 метрів. Тоді, розповідає чоловік, поцілив у командира ворожого війська. Тоді я працював в Бахмуті, це в мене був 308 калібр, це я взяв службову гвинтівку, нашу, до речі, нашого виробництва, зброяр UR-10, і на 960 метрів це було безпосередньо ліквідація командира. Ми так зрозуміли, ми не знали на той час, що командир просто дуже багато за ним бігло, щоб його забрати, а ти тоді розумієш. Бо коли ти звичайних там стріляєш, то за ними бували такі, що за ними взагалі не приходили, бували, що їх там вночі забирали, якби по-темному, як у нас казали. А цього сразу забирали, сразу бігли. Ну і поки другий там біг забирати, то ще, якби, я так зрозумів, що десь в булку получив. Підтримкою для Дмитра є його побратими. Кожен з них на своєму місці та виконує свої завдання на гідному рівні. Головне, каже, не кількість бійців, а їхня професійність та загартованість. Дай мені 10 чоловік. Я з 10 чоловік, не треба мені багато, я краще 10 візьму, з них зроблю нормальний злагоджений міні-підрозділ, який зможе наробити багато чудес. Де 100 чоловік не зможе зробити, що зможуть зробити там 10 чоловік. І це вже провірено, тому що там був у мене командир один такий бойовий, такі сіли, ПМК, що робити? Там на ствол один валяється, такий як МК-19, гранатомет. Давайте щось вчудимо. Зараз Дмитро знаходиться на ротації та несе службу у рідному 27-му прикордонному загоні. Та розповідає, що прагне повернутися на фронт, адже там він корисний, вміє воювати та має на меті здобути перемогу для України.